Чого можна чекати? Я не кажу наступного 2020 року. Давайте, можливо, в середній строковій перспективі або навіть довгостроковій перспективі. В середньостроковій перспективі йдуть зараз дискусії на рахунок зміни або модернізації податкової системи з 2021 року. Головні ідеї, головні такі місця для фокусу – це навантаження на фонд оплати праці. Всі розуміють, що та зрівнялівка, яка є в нас на сьогоднішній день, коли в нас топ-заробітна плата і мінімальна заробітна плата оподатковується за одною ставкою, 18% плюс 1,5% військовий збір, 19,5%. Ця ситуація не є справедливою, не є правильною. Тому, звичайно, великий фокус буде на зміну оподаткування персональних доходів, доходів людей. І ідея має бути така, що в людей має лишатися більше коштів для того, щоб їх витрачати на речі, які їм дійсно потрібні. Угу. Тобто податки для людей, які заробляють менше, будуть меншими, для тих, хто заробляє більше, будуть більшими.